Добрый вечер! Ну що, пускають? Ой, пустіть Маланку, пустіть до хати! Заходьте. Наша Маланка змерзла в п'яти! У нашої Маланки коротка свитка! Наша Маланка змерзла в литки! А вона так чистенько ходить, що в вашій хаті не нашкодить! Від хати до хати, цілу балахану, з довгими ногами і всіми рогами. Ого-го-го, ого-го, сірая, ока-го, дитя, розвеселися по цьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито робить, а де не буває, там вирягає. Де коза туп-туп, там сіно сінку. А ну покрути коза хвостом, буде житечко кустом. А в нашому сільці є такі снайпери-стрільці, стрелили козі в праве ушко, в саме серденько. Коза упало, нежива стало. Ой, що ж ми будемо робити? Що будемо робити? Дорізати чи ні? Можемо, ні, самі будемо оживляти. У неї що неї? З глаз. Так, так, о, надулася жила, коза ожила. Уставай, коза, вставай, сірая, господаря, ковбасу несе. А чи я вдасте чарку, буду скакати до ранку? Так, шумить. І шумить, і гуде, до вас циганка в гості йде. А я господа зайдуть. Денежки берут. Я ж всю правду говорю, и зато Настя страдаю. За каких-то пару рупий счастье нагадаю. Селенину урожай, больному здоровье, алкоголику, чтоб полюбил молоко коровье. Всем гадаю по руке, словно по газете. Золотите тете ручку за гаданье эти. Да, ох, люблю не взять, не взять. А Маршинице сегодня погадать. Скажем так, ни в бровь, ни в глаз увидаешь в этом году первый раз. Так, значит, что будет? Ключи від новенької тачки, грошенят в ошкеньку пачку, пельця іноді холодного, такого крутого. Ну, і що там ще? І тебе, щоб ще не забували, жіночки. Дякую! А Насті? Кожен день! Настя, да, щоб був вдома кожного дня. Настенька, а у тебе? Знаєш, що буде? Під Новий рік тобі чоловік подарує дві шубки. Одну норкову на переміночку, а другу каракульову, щоб ти ніколи не дула на нього свої губки. Ось так. А Андрію що? Андрій. А, оператору. Да. Оператор. А дай тобі... ручку. Дай ручку. А нашому оператору, я бачу, у всякому разі, що у нього, значить так, тобі насняться і будуть у тебе гроші,
і любовниці хороші. Зуб дає циганка Галя, ще нікому не збрехала, щоб усі слова циганки почали збуватись зранку. Дякуємо. Ну, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо, щоб лежали на столі паляниці не малі, а щоб оцей рік крисячий був ще кращий, як той поросячий. Щастя вам, здоров'я, на щастя, на Новий рік. Дякую. Так, пивка холодного бокалі.